Президент Франції Еммануель Макрон висловив реакцію на останні загрози Росії щодо використання ядерної зброї. Він наголосив на тому, що його країна також володіє ядерним арсеналом. Нещодавно Володимир Путін стверджував, що Росія готова використати ядерну зброю з військової точки зору, але лише як відповідь на загрозу існуванню своєї держави. У своїй відповіді Макрон наголосив на тому, що погрози стають безглуздими в той момент, коли в країні вже існує ядерна зброя. Наша першочергова мета – почувати себе захищеними, оскільки ми є ядерною державою. Ми готові і маємо відповідну доктрину, зазначив Макрон. Він також підкреслив, що в контексті ядерної зброї немає потреби в багатьох словах, оскільки це покладає велику відповідальність за запобігання ескалації. Крім того, в інтерв'ю французький президент розповів, що не спілкувався з Путіним вже кілька місяців. Він зауважив, що кожне спілкування з ним має свою мету. Макрон також зазначив, що Путін в останні роки прийняв репресивний і авторитарний курс в своїй країні, роблячи спроби стати дестабілізуючою силою. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.